Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. І у цьому відео ми поговоримо про усю лінійку бензопил від бренду Дніпро.М. Давайте одразу поговоримо про те, що у них спільного і те, що у них відрізняється. Спільне для всіх пил – це те, що вони комплектуються шинами та ланцюгами від бренду Oregon. Свічки повністю у всіх пилах від американського виробника Champion. Всі пили оснащені японською паливною системою Valbro. Швидкість ланцюга у всіх пилах досягає 23 метрів на секунду. Ну а самі пили розроблені спільно українськими та італійськими інженерами. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що в них відрізняється. Перше і, мабуть, основне те, що ви зможете помітити, це те, що кришка шини у 54, 42 та 38 кріпиться на дві гайки, а у 28-й – на одну гайку. У 28-й пилі друга шпилька просто схована у корпус захисту шин. Повністю всі пили оснащені антивібраційною системою, такими спружинками. Вони є і тут знизу, і ось тут зверху. Я не знаю, як вам показати так, щоб було видно. Ось вона. І знизу ось вона. Є. Ми нещодавно робили огляд пили CS42. Посилання на яке ви знаєте в описі під цим відео або ось тут у підсказці. Там ви зможете більш детально дізнатися про особливості цих пил, в яких схожа, в принципі, вся лінійка пил від бренду Дніпро.М. Ну а зараз поговоримо про їх відмінності. Я думаю, що почнемо ми з їх використання, де яка використовується. Якщо ми говоримо про бензопилу CS54, це найбільш кубатурна наша пила. Судячи з назви, можна сміливо говорити, що 54 кубика. Оскільки пила доволі велика, для полегшення запуску тут є спеціальний декомпресор. Давайте зараз продемонструю, як це працює. Трошки відставлю пили. Намагаємося провернути без декомпресора. Я думаю, вам звук було чутно. Вмикаємо декомпресор. Це зроблено для полегшеного запуску. Це її головна особливість, а призначена вона для валки дерев, для такого промислового використання, де вам треба валити великі товсті дерева. Переходимо до пили Дніпро.М CS42. Це більш таке універсальне рішення, яке підходить і для валки дерев, і для розпуску вже зрізаних дерев, для підготовки для транспортування, наприклад. Ця пила є високошвидкісною і доволі економічною, тому вона добре підійде, в принципі, для будь-яких. Це таке собі рішення, коли ви хочете все і одразу. Основна відмінність між цими двома пилами – це крок ланцюга. Тут 325, тут 38. Ну і, звісно, кубатура двигуна. Відставляємо обидві ці пили, переходимо до 38. Ця пила підходить для розпуску вже повалених дерев, для розрізу самої крони дерев. Вона така більш пила для обробки вже поваленого дерева і для заготівлі дров, наприклад, на зиму. Тобто таке непогане рішення для дачного участку свого чи для будиночку в селі. Але це не означає, що цією пилою не можна валити дерево. Звісно, можна. Рекомендований діаметр для валки дерев цією пилою – до 20 см. Ми переходимо до моєї улюбленої пили – CS28. Це найлегша пила у лінійці Дніпро.М. Вона легша, ніж будь-яка Фореста, легша, ніж будь-яка Дніпро.М. І одна з найлегших на ринку України. В чому її особливість? Вона просто маленька. Її дуже зручно брати з собою, наприклад, на полювання, на рибалку, на якийсь виїзд, на палатки на декілька днів, щоб просто не перейматися, не витрачати сили на те, щоб руками розпилювати дрова для вогню. Це просто дуже зручно. Також цю пилу можна використовувати для розпилу дерев до 15 см, а також ця пила чудово підійде для арбористів, оскільки вона дуже легенька, так як я досвідчений турист, і я, скажу вам чесно, полюбляю виїхати на декілька днів десь в гори, я, мабуть, куплю собі таку. За рахунок своєї компактності ця пила – це, мабуть, ідеальне рішення для якихось домашніх задач, для підготовки дров до каміну, для шашлика, для обробки крон дерев, якщо ви хочете зробити їх трошечки акуратнішими. Ви знаєте, це дуже крута пила і просто її можна полюбити за один її зовнішній вигляд. Це просто кайф. Скажу вам те, що якщо ви обираєте зараз свою першу бензопилу, я рекомендую вам взяти саме ось цю. Навіть якщо ви згодом зрозумієте, що вам потрібна більш кубатурна пила з більшою шиною, то ця вам все одно не буде зайвою, оскільки у своєму розмірі, мені здається, у неї просто немає конкурентів. І ще в чому плюс цієї пили, як для першої, це її безпека. Ми прибираємо гальмо, і якщо у цій пилі нам треба, ну так, трошки докласти зусиль, щоб гальмо спрацювало, то тут навіть просто різкий скачок пили, коли вона вас, наприклад, зіскочить з матеріалу, вмикає гальмо. Як на мене, це
дуже і дуже безпечні. Як завжди, більш детальні технічні характеристики, а також актуальні ціни на ці пили є за посиланнями в описі під цим відео. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на відео, де ми розповідаємо про те, як зібрати бензопилу та про те, як підготувати її до роботи. Обов'язково подивіться його, якщо ви вже все знаєте, просто освіжіть свої знання, а якщо ні, то, я думаю, вам буде корисно. А ми переходимо до роботи. Обов'язково, друзі, одягаємо рукавиці та захисний щиток і йдемо працювати. Я беру найменшу пилочку, 28-му, хлопці беруть 38-му, 42-му та 54-му. Ріжемо лише сухі дерева і ріжемо там, де нам можна, там, де ми домовилися з лісгоспом. Тому давайте до роботи. Ну що, друзі, ми всі протестували, попрацювали всіма нашими чотирма пилами. Я почав з 28-ї, це такий свій потужний малюк, яким можна всюди підлізти, яким можна всюди з собою взяти. 54-та пила – це просто якийсь монстр, просто сказати, що вона потужна – це нічого не сказати. Ну, воно лежить дерево. Я розумію, що це не саме велике. Ви бачили цю пилу в роботі на попередніх кадрах, але я вам скажу так, це вражає. 42-га пила – це остання пила, якою я працював. Це таке більш універсальне рішення, яке закриває, в принципі, всі задачі. Можливо, деякі за два рази, наприклад, якщо це розпил товстого дерева. Але вона все ж його закриває, і вона однаково зручна як і для валки дерев, так і для розпилу. Це така собі золота середина між 38-ю пилою і 54-ю. Ну, а 38-ма, скажу наостанок про неї, прям дуже крута пила для робот з деревом, яке вже лежить, яке треба розпилити, обрізати гілки. Вона от прям дуже зручна там потужності от якраз для таких задач. Її плюс те, що вона легша за 42-гу і за 54-ту. Тому, друзі, мені здається, що кожен зможе знайти пилу для себе і для своїх потреб. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там є більш детальна технічна інформація, а також актуальні ціни на ці пили. Ну і як завжди, наостанок, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, діліться цим відео з друзями. На все добре і нехай щастить!